Оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини на цей час. Тоді працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. На Миколаївщині ціла родина отруїлася чадним газом. Сталося це у селі Михайлівка Миколаївського району. На тепер відомо, отруїлися одразу шестеро осіб, двоє дорослих та четверо – це діти віком від 2 до 8 років. Усіх ушпиталили до медичних закладів. Лікарі оцінюють стан як легкий. За інформацією, попередньо через несправність газового котла у житловому будинку. Рятувальники наголошують, будьте пильними та обережними. Головна небезпека чадного газу в тому, що він не має ані кольору, ані запаху. Та помітити перші симптоми отруєння іноді досить важко, адже самопочуття погіршується поступово. І до інших подій. Це лише початок. У Миколаєві з'явились перші результати після внесення змін до законодавства щодо заборгованостей з виплати аліментів. Які саме, дивіться далі. Близько 200 тисяч гривень аліментів заборгував власник цього автомобіля. На контакт чоловік не йшов, тому співробітники ДВС із представниками інших підрозділів Міністерства юстиції почали діяти радикально. Встановлено згідно довідки МВС України, що заборжником зареєстрований транспортний засіб. При здійсненні виконавчого провадження встановлено місце знаходження майна боржника і зараз здійснюється опис та арешт даного транспортного засобу. Тепер автівку транспортують на спеціальний майданчик, де її оцінять і в подальшому реалізують. Після внесення змін до законодавства, які набули чинності 6 лютого, арешт майна – далеко не все, що може очікувати на боржника. Для державних виконавців розширено, скажімо так, їхні повноваження, їхні можливості. Вони можуть виносити постанови про заборону виїзду боржника за кордон, про заборону керування транспортними засобами, заборону користування зброєю. Особлива увага саме до злісних неплатників, які мають заборгованість зі сплати аліментів понад 6 місяців. Саме до такого чоловіка під час рейду і нанесли візит. За місцем реєстрації його не виявилось, але в квартирі був його родич. Ну, я якби знаю, що у нього там є якісь проблеми, але я не думаю, що настільки, там, а як взагалі, як вичислити цю суму і що, розумію, тільки, мабуть, інспектор може сказати. Боржник на вимоги державного виконавця не з'являвся. Жодним чином він не реагував і не виконував своєчасне рішення суду. Було встановлено, що за ним зареєстрована власність, право власності на нерухоме майно. Цю квартиру, яку ми тільки що описали. І ці кошти від реалізації цієї квартири підуть на погашення заборгованості. Під час рейду група юристів також описала й одне нежитлове приміщення. У всіх боржників є можливість повернути своє майно. Для цього необхідно виплатити аліменти. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. За минулу добу в зоні антитерористичної операції загинув один український військовослужбовець та ще один захисник поранений. Російські окупаційні угрупування продовжують обстріли української армії з озброєння, яке заборонене Мінськими домовленостями. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку основна ворожа вогнева активність була зосереджена у районі Світлодарської дуги. Зокрема, противник застосував 120 та 82-мм міномети і цілий арсенал піхотного озброєння неподалік Луганського та Троїцького. По декілька ворожих мін калібру 82 мм розірвалися біля Кримського і Катеринівки. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти цілили по наших позиціях поблизу Зайцевого і Новолуганського, а з гранатометів і кулеметів неподалік Гладосового та Лозового. Впевнитися у знаннях з української мови та краще підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Таку можливість отримали учні старших класів шкіл області. На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського започаткували олімпіаду з прикладної лінгвістики для майбутніх абітурієнтів. Олімпіада відбувається другий рік поспіль, має два етапи. Перший триває в онлайн-режимі. Будь-хто зі школярів 10-11 класів може спробувати свої сили, не виходячи з дому. А от другий тур лінгвістичних змагань відбувається безпосередньо в стінах вишу. До нього запросили школярів, які отримали найвищі бали під час онлайн-сесії. Мета цього заходу – це перш за все є ознайомлення учнів із нашим університетом, із завданнями, які можуть постати
перед ними, якщо вони стануть студентами філологічного напрямку в університеті. Також вони можуть продемонструвати свої здібності з української мови, з української літератури та англійської мови. Анастасія Чижик навчається в 11 класі школи номер 17. В олімпіаді бере участь другий рік. Дівчина заздалегідь визначилася із майбутньою професією і вишем, в який сподівається вступити вже цього року. Надіюсь, що мені вистачить знань для того, щоб набрати хороше кількість балів і зайняти хороше тут місце. Я хочу також ознакомитися тут з самою кафедрою прикладної лінгвістики, тому що я хочу поступати в цей інститут. І тому, ну, я сподіваюся, що все у мене вийде. Участь в другому турі олімпіади брали школярі з 13 навчальних закладів області. Одночасно в університеті для вчителів, які супроводжували учасників олімпіади, відбувся круглий стіл на тему «Сучасні проблеми освіти в середній і вищій школі». Сьогодні у нас в гостях є фахівці вчені цього закладу. Вони нас знайомлять із новими тенденціями щодо впровадження технологій навчання в новій українській школі. Тобто наш університет, як завжди, в тренді. Ми дуже задоволені участю в сьогоднішньому заході. В цілому в цій олімпіаді брали участь 40 школярів-старшокласників. Минулого року їх було 68. Зменшення кількості потенційних абітурієнтів, котрі в найближчому майбутньому оберуть філологічну освіту, у виші пояснюють тим, що 2017-го зі шкіл області випустилось на 15% менше 11-класників в порівнянні з попереднім роком. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А в обласному музеї імені Василя Верещагіна закрили виставку неокаліграфії. Відвідувачі мали змогу ще раз поглянути на 16 іерогліфів українського японського автора Богдана Пархоменка та спробувати себе в малюванні японських письмових знаків. Богдан Пархоменко не зміг приїхати на закриття виставки. Каліграф живе та працює в Японії. Тим не менш, надіслав миколаївцям листа. Он пишет о том, что не сразу возникла идея этой выставки. Были вещи, которые отвлекали. Были вещи, которые не имели никакого отношения к духовным каким-то исканиям. Ну, то есть, наверное, те этапы, которые любой человек проходит в своей жизни, прежде чем понять свою миссию, свое предназначение. В Японии уже 20 років поспіль обирають слово, яке характеризує прийдешній період. Саме цьому присвячена виставка. Україна також прийняла традицію. Для 2016 року обирали єрогліф «Надія», а для 2017-го цілих три слова – «Мужність», «Невизначеність», «Перемагати». Ну, невозможно нашу большую страну в какое-то одно слово втиснуть весь год, который был очень сложным, очень напряженным, очень много дал и позитивного, и негативного. На захід запросив майбутніх дизайнерів інтер'єру, студентів Миколаївського національного університету кораблебудування. Багатьох з них зацікавила культура країни вранішнього сонця. Лектор очень интересную информацию рассказывает. Я до этого не интересовалась японской культурой, но она как-то вдохновила, и после этого хочется, во-первых, прийти домой и сделать домашнюю работу, потому что это все вот эти картины вдохновляют, и вообще я заинтересовалась японской культурой, поэтому после этого, наверное, приду домой и поинтересуюсь более подробно. Я считаю, что это очень интересно, и каждый студент, особенно для дизайнера, это очень важно, как для развития, узнавать о культуре народов разных, и тем более Япония – это достаточно интересная, специфическая культура. Організатори розповіли студентам про кожну з робіт Богдана Пархоменка. Крім того, влаштував майстер-клас каліграфії. Важко було втриматись і не спробувати себе в мистецтві краснопису. Короче. Теперь посмотрите, очень сложный, но в то же время очень красивый штрих. Ось такі іерогліфи в мене вийшли. Разом вони означають слово «мужність». Наприкінці заходу дівчата мали змогу уявити себе справжніми японками. Організатори дозволили їм приміряти яскраве кімоно і традиційні прикраси. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цей час це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Наступний випуск «Телезінг новин Миколаївщини» дивіться о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Тоді і побачимось.